Ця клініка працює не один рік та спеціалізується на терапевтичному лікуванні і повному відновленні зубного ряду з використанням протезів. З початку війни клініка активно займалася волонтерською діяльністю, допомагала військовим та теробороні. Нині роботу самого центру поновили, хоча графік та склад колективу лікарів зазнав змін. З початку війни багато чого змінилось. Хтось з хлопців пішов в ТРО, хтось тимчасово поїхав на захід чи за кордон. Ми, як і всі навколо, беремо участь в волонтерському русі, як по стоматології, так і взагалі. Не так давно у стоматологічному центрі почали допомагати нашим захисникам і на професійному терені. Для військових розробили спеціальну програму знижок. Захисників з гострим болем тут приймають на безоплатній основі. Нас діють особливі умови для бійців ЗСУ, для тероборони та для переселенців з Маріуполя. Ми завжди готові їм допомогти. І ще наша клініка завжди займається волонтерською діяльністю, окрім цього, бо ми зараз в рівних умовах, і це можуть бути речі, це можуть бути продукти харчування. У нас є багата спілка стоматологів, яку я знаю, і кожен з них, з ким ми спілкуємось, вносить якийсь окремий вклад в нашу перемогу. Клініка має також свою лабораторію, де виготовляють коронки, проводять імплантацію зубів та протезування у найкоротші терміни. При цьому на якість кінцевого результату час виготовлення не впливає. Ми змогли виконувати, в принципі, роботи дуже швидко, адже 24 числа, коли це все почалося, багато робіт і наших, і інших лікарів були всередині роботи. І багато лікарів поїхало, багато техніків поїхало, тому ми закінчували дуже швидко наші роботи. Буквально за день, за два ми могли виконати ті роботи, які ми відкладали на тиждень, на два, на звичайний срок, який був довоєнний час. Але потім це скоротилося до одної чи двох діб на виконання будь-якої роботи. Крім цього, в лабораторії виготовляють вініри та коронки на замовлення інших стоматологічних клінік по всій території країни. Для лікарів ми також виконуємо роботи, адже багато лікарів втратило своїх техніків. Вони поїхали за кордон чи просто припинили свою працю, тому ми співпрацюємо з іншими лікарями, які дають нам ці роботи на виготовлення у місті та по Україні: Дніпро, Київ, Львів. Лікарі додають, у такі нелегкі часи усім необхідно об'єднатися та продовжувати свою справу і за можливості допомагати нашим військовим. Тільки так наша перемога не змусить себе чекати. Кожному, хто не на передовій, боронити свій фронт, в когось це економічний, в когось лікарський, дбати про здоров'я, у когось освіта, тому стояти на своєму місці, не вважати, що він щось недороблює, якщо він навіть не воює, тому що кожен робить свою справу, яка виходить в нього краще. І ми також. В стоматологічній клініці з нетерпінням чекають на закінчення війни. Адже у нашої армії є надійний тил, який чекає та підтримує своїх богів війни. І кожен день лише наближає нас до перемоги. Дар'я Назарова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.